Близько третьої ночі щонайменше три потужні вибухи сколихнули Вільнянськ. Місто потрапило під ракетний обстріл рашистів. Попередньо вдарили ракетами комплексу С-300, які переробили під удари по наземних цілях. Одна з них влучила по двоповерховому житловому будинку. Він повністю зруйнований. Ракети прилетіли до оголошення повітряної тривоги, сховатися в людей шансів не було. Зараз на місці трагедії працюють екстрені служби. Розбирати завали та шукати під ними людей на допомогу прийшли волонтери. Максим – місцевий, але у цьому районі міста, каже, вперше. Я тут не був жодного разу, не кажучи, я не знав, що тут. Я член добровольчого формування і розповідали. До 12-ї години дня рятувальники витягли з-під уламків тіла чотирьох людей. Одного із загиблих вже вдалося упізнати. Жінка, син у нас працював, Максим, Катя, Ваня. Ну, їхня доля відома, ви опізнали когось? Їх, чоловіка, да, немає. Далі їх ще остальних конечних. Десь під завалами. У цьому будинку проживали чотири родини, кажуть у ДСНС. Під завалами можуть залишатися щонайменше ще четверо людей. Їх пошук триває. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.